У цьому модульному містечку мешкає сім'я семирічного Вадима з Красногорівки, що на Донеччині. До Чернівців вони переїхали торік. А вже зараз хлопчик готується піти до другого класу. Показує нам свій шкільний портфель та нове приладдя. Щоденник в першу чергу. Книжка, зошит. Твій предмет улюблений який? Математика. Математика, так? Так. А що любиш малювати? Все різне. Все, сумка зібрана. Можна йти вже в другий клас? Сестру Вадима, 16-річну Аліну, перше вторгнення Росії застало в рідній Донеччині, коли була в першому класі. Їй з батьками тричі доводилося тікати з рідного дому. Зараз дівчина навчається вже в 11-му. Каже, всі однокласники роз'їхалися по світові. Спілкуються лише онлайн на уроках. Більш за границею. В Літві в мене подружка там знаходиться найкраща. Обоє школярів склали вже графік, як ділитимуть новенький стіл, щоб робити домашнє завдання. Раніше, розповідає мама Світлана, зі своєї кімнати вони майже не виходили. А зараз вже мають друзів і вдома їх не втримати. Почала тяжко було по школам, по садочкам. А в квітні місяці цього року нас переселили в модульне містечко. Ми стали на чергу, і нам наша черга підійшла, і нам дали з батьками дві кімнатки. Повертатись родині немає куди. Росіяни перетворили їхній будинок на попелище. Дом наш розбитий, уже більше половини Красногорівки розбита. Нічого нема, ні больниці, нічого нема. Але у вічі сім'я не впадає, намагається на новому місці побудувати життя заново. І школа – ще один крок до соціалізації. З маленьким Вадимом йдемо разом на оглядини. Хлопчик сором'язливо розглядає новий клас. Двоє дітей було переселенців у першому класі. Я думаю, що тепер Вадим вліється в наш колектив, нічим не буде відрізнятися і все в нього буде гаразд. Бо тому що наші в більшість класі хлопчиків дуже розумні хлопчики, активні хлопчики, люблять погратися, пожартувати. Ну, дівчаток не ображають, бо дівчаток дуже мало в класі. З однокласниками хлопчик познайомиться вже згодом. Серед них обов'язково з'являться і нові друзі. Ми робили все можливе для того, щоб їм було комфортно. Працювала так само психологічна служба. Ми працювали з психологами, соціальними педагогами, з дітьми для того, щоб їм було комфортно. Частина учнів-переселенців все ж продовжать онлайн-навчання у школах їхніх рідних міст. Сьогодні 4596 внутрішньопереміщених осіб дітей. У нас залучені до навчання. З них більше 1000 осіб навчаються дистанційно за місцем реєстрації, тобто вони не хочуть покидати свої заклади освіти. Для легшої адаптації на новому місці психологи радять створити навколо дитини доброзичливу атмосферу, за можливості відновити приємні домашні ритуали. Спільні сніданки, чаювання, передничні читання книжок, перегляд фільмів. Не треба примушувати дитину до розмови, але обов'язково показати свою готовність до діалогу. Батькам в першу чергу би порадив, рекомендував звернути увагу на себе, на те, як ми налаштовані. Там стосовно школи, відправляти дітей, там супровід, знову ж таки, про свої почуття ділитися з дітьми, тому що це великий такий також аспект, а діти дуже чутливі. Діти нас не чують, діти на нас дивляться. Тому те, що ми робимо, вони будуть швидше всього одразу переймати і впроваджувати в своє життя. А ще психологи радять з дитиною мріяти. Це завдає стимулу рухатися вперед. Семирічний Вадим вже знає, ким стане в майбутньому, а тому обіцяє старанно вчитися. Хочу стати поліцейським, щоб був порядок в Україні. Ми ж бажаємо, аби всі мрії українських дітей здійснилися. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Захоплюєшся зірками?